А тим часом у зв'язку із проходженням активних атмосферних фронтів від циклону, що зміщувався з Балкан на територію України, прийшло ускладнення погодних умов, значні опади, дощ, мокрий сніг та сніг, подекуди ожеледь, налипання мокрого снігу. 13 грудня прогнозують значний сніг, на дорогах ожеледиться, снігові замети. Прогнозують приріст висоти снігового покриву 15-25 см. За даними Львівської обласної державної адміністрації, на 6 годину 12 грудня державними та місцевими дорогами проїзд забезпечено. Працюють 49 осіб та 42 одиниці техніки. Закликаємо мешканців області та гостей дотримуватися правил дорожнього руху. У разі виявлення нерозчищених або непосипаних доріг, звертайтесь на гарячу лінію області 112.